пам'ятаю, що 14 лютого ми замовили суші, і такі сказали, що ми поїмо ці суші останній раз в житті. Ну, такий прямий запит на військове порно вже як-то трошки заїбав. Для мене це, наприклад, це відсутність фінансування від держави. Так, ми вміємо виживати, так, ми можемо зробити проекти, але я не знаю, куди це все прямує, так? Тобто, коли я не могла просто платити зарплату людям і гонорари, там, акторам і акторкам, і драматургам, і драматургиням. Я Анастасія Косудій, я зараз в Берліні в своїй квартирі поруч із станцією метро Зюрштерн. Я драматургиня, часом дуже зрідка режисерка, в основному своїх власних текстів. Я з Запоріжжя, там працювала якийсь час з 2015 по 2017 рік, де у нас був такий театр Запорізька нова драма, потім переїхала в Київ, була шеф-драматургинею постплей театру, такого незалежного об'єднання митців, і тепер співзасновниця театру драматургів у Києві, як і Лена Лягушонкова також. Наразі я в Німеччині ставлю і пишу виставу в Національний-театр Мангейм, але дуже скоро збираюсь в Україну, там теж робити всякі штуки. Ну, власне, також, як і Лена, під час війни я не в Україні, але багато працюю з українськими темами. Якось так. Мене звати Лена Лягушонкова, я сьогодні з котиком. Зараз я знаходжусь у Варшаві, в Польщі на резиденції. Полишила Україну 5 березня цього року. Ось, і від цього часу знаходжусь в Польщі з виїздами іноді до інших країн. Я називаюся Оксана Дудко. Оскільки всі сказали, де хто є, я зараз є в канадських преріях у місті Саскатун. Я жила у Львові багато років і там організовувала театральні фестивалі. Був такий фестиваль «Драбина» і був такий фестиваль сучасної драматургії «Драма.UA», де ми організовували читки п'єс, вистави і конкурси п'єс. Потім я переїхала до Канади, де я зараз працюю і дописую свою дисертацію, і вже не організовую театральні фестивалі, але часом пишу про театр. Це не є моя професійна робота. Професійно я займаюся історією, викладаю історію, але я, наприклад, викладаю історію України в канадських університетах і використовую, наприклад, різні п'єси і тексти. Останній текст, з яким ми працювали студентками і студентами, це була вистава Рози Саркісян «Age Effect». І я тепер маю 60 чи більше канадських есеїв, написаних на цю тему. Ну, я, наприклад, до повномасштабної війни, я кажу, що я драматург і працюю в театрі, але насправді в Україні драматург за рідкісним виключенням нічого не заробляє. І не заробляв також, тому, в принципі, мій звичайний день виглядав так, що я йшла в офіс на свою офісну роботу, де я була контент-мейкером для всяких скучних бізнесів, які робили там, наприклад, LED-екрани. Імітувала там роботу, ну ладно, окей, не імітувала, я працювала там також, а ввечері приходила, щоб писати якісь більш художні тексти і зловживала корпоративним правом на відпустку неоплачувану. Я була в Канаді, коли розпочалася війна, і через те, що я тут працюю при Українському центрі в університеті Саскачевану, то починаючи з осені, мабуть, з зими, потрібно було коментувати всі події в Україні. І це було трохи дивно і страшно, бо тебе постійно все питала локальна преса і нелокальна, чи почнеться війна, розкажіть нам. І це дуже дивне відчуття бути за кордоном і розказувати як експертне знання, чи почнеться війна, чи не почнеться, але незважаючи на те, що начебто я вчила історію, навіть її викладаю часом, усвідомити і сприйняти те, що зараз може початися знову масштабна війна в Україні,
Це було дуже складно. У мене в основному приходять спогади про що було до повномасштабної війни з Фейсбуку. І сьогодні мені Фейсбук нагадав, що я рік тому мала прем'єру в театрі Василька в Одесі, за який ще не отримала гроші, але я так думаю, що я не збиралась. Я заробляла гроші, не збиралась платити в сенсі, бо я вже офіційно не працюю в цьому театрі. І я заробляла гроші як драматуржка, і я пригадую, скільки мені доводилося працювати до 24 лютого. Хоч я і зараз працюю, це просто було не порівняно, бо щоб заробляти драматургію, ти мусиш працювати 24/7 просто, щоб отримати 5-700 за текст гривень. Ось це мій другий вже досвід біженства. І я знала, що буде повномасштабна війна. Це для мене був просто якби питання часу, бо 14-го року свій час я уїхала з Донбасу. Ось, і було дуже відчувалося це, що буде війна. І я місяць 24 січня 22-го року теж була в Польщі. Я приїжджала на спектаклі на Дзяди до Кракова Майя Клічевської виставу і оглядала тут ще в театрі Повшехному Люпи, коротше, виставу 6-годинну. І я з режисером приїхала, і ми розмовляли, чи варто повертатися в Україну, якщо через місяць все одно я утекла до Польщі. Пам'ятаю, що 14 лютого ми замовили суші, і такі сказали, що ми поїмо ці суші останній раз в житті. А що в нас фестиваль був, Настя, пам'ятаєш? 2 лютого проводили фестиваль театрів драматургів, фестиваль Бобра, і це остання моя мирна фотка, напевно, це з цього фестивалю чити. Ну так, ми ж, власне, одразу, якраз перед війною була оця розбудова театру драматургів, який відкривався кілька разів, привідкривався. Привідкривався. Так, я пам'ятаю, що ми теж почали тоді в кінці грудня цю копродукцію із Мюнхнер Камершпіля. І було так, і ще було читання. Було читання п'єси іранської тоді. Це теж був такий дивний досвід, тому що те щось вже відчувалось трошки. Водночас були грантові гроші на читання цієї текстової, який називається «Тіло на тепер і сьогодні». І це така історія про трансгендерну людину в Ірані. Тоді ще теж в Ірані була інша ситуація. Мені здавалося, що українці можуть зрозуміти про цю історію, але на диво тоді прийшла дуже якась гарна публіка, люди залишились на обговорення, багато говорили про те, що серед іншого, може театр може едукаційну також функцію виконувати, щоб представляти нове мистецтво. Коротше, було хорошо, поки не йобнула війна. Я пам'ятаю, що мало бути відкриття, а коли війна почалась, ви обговорювали, що далі? Чи це заморозився проект, чи ви вирішили його трансформувати? Які були внутрішні розмови про те, що робити далі? Він не заморозився, він в такому постійно процесі відкриття. Як наш зараз день відбувається після повномасштабного вторгнення? Для мене він в чомусь ідеально відбувається цей день, тому що це така мрія про життя драматурга, коли ти просто стаєш і маєш писати текст. З одного боку, звісно. Нема офісної роботи, нема якихось зобов'язань, окрім цього. Вдома працюєш? Так, я з дому. Єдине, що я собі зробила такий абонемент в Берлінську бібліотеку міську. Такий величезний на кілька гектарів коворкінг, де ніхто тебе не питає і не просить грошей, ти просто сидиш собі там серед студентів і пишеш тексти. З іншого боку, всі тексти про одне й те саме до певної міри. І я трохи відчуваю таке втому від продукування сенсів. Пов'язано я не знаю, як у вас це з почуттям вини за те, що ти не живеш в Україні і пишеш про це. І тому я час від часу зриваюсь на те, щоб поїхати на час в Україну, щоб дати собі дозвіл писати про те, що я пишу. Ми коли з колегами говорили, що робити, тобто з багатьма це і історики, і просто люди з університету, і, до речі, багато театралів, театралок.
про те, що все, що стосується України, тобто ми будемо коментувати. Ну, тобто, якщо тебе просять щось прокоментувати, або написати, або зробити, або прочитати якусь лекцію, ми будемо це робити, так? Скільки часу треба, і це якби наш обов'язок. Як ви реагуєте за кордоном на ці постійну необхідність публічно дуже часто говорити про Україну і не публічно теж? У мене це просто зараз по больному. Я повернулася з фестивалю Борська комедія, і там було такий чудовий семінар, але ну, я гадаю, трішки вони промахнулись з цільовою аудиторією, бо там було це копродукція декількох фестивалів, в тому числі Борської комедії, і там зібрали людей і культурні інституції, які співпрацюють з обцекрайовцями, ауслендер, Іноземцями. іноземцями. Мгм. І залучили ну, гостей з України, нас ну, в тому числі. Ми привезли свою виставу, і це було дуже важко. 2 дні підряд слухати, який ти нещасний, який ти потребуєш, а ти приїхав на фестиваль ну, виключно як професіонал, і ти хотів здобути якісь професійні контакти, і ти слухаєш ну, 2 дні, це дуже важко. І особливо я уявляю, як це було там дівчатам, які приїхали з Києва, з якихось там з Харкова. Ну, і вони приїхали, правда, от одне було завдання знайти професійні контакти режисерів, щоб вони там могли там, ну, після там якогось завершення зробити постановку в конкретному театрі. А вона сидить і 2 дні, вона дуже ввічлива людина, і вона сидить і слухає, от, ну що да, ми нещасні біженці, ми потребуємо допомоги. І потім ще там у нас був такий кейс присвячений виставам з України, і цей кейс помістили на кінець програми Борської комедії, і ну, якби із нормальних гостей ніхто не залишився на нього. І якби оце говоріння про Україну мені ну, напевно якийсь час буде дуже важко. Я хочу розмовляти про якісь дуже відсторонені теми, хоч я відчуваю, що це мій обов'язок. Якщо не буду говорити я, буде говорити хтось інший. І теж мала нещодавно, ну як, може місяць тому спор, що якщо ми не привласнимо собі ці, ну, не будемо оповідати свої наративи, що дуже швидко це зроблять росіяни, що зараз трапилося ну, з Кирилом Серебрянником в Києві. І ми повинні перехоплювати це, і просто це наша, як би, обов'язок. Я згадую дискусію в Відні, коли модераторка, до речі, вона, ну, типу, полька за походженням, але прожила там більше свого життя в Відні. Може, це якось вплинуло. Одна з питань, які вона задала, це вона каже: опишіть, як ви тікали з України, як людина, типу, як от людина переживає цей досвід. І я в принципі, типу, нормально ставлюся до таких питань, якби, ну, питай, значить, треба розказувати, мало лі, може, в аудиторії немає певної там едукації. Понятно, що люди також приходять частково посмотрети на... Забавних звірюшок. Ну так, але тут щось мене якось це вкуркало, бо ну, такий прямий запит на військове порно вже як-то трошки заїбав. Ну, і я типу прямо їй відповіла про те, що якщо вона хоче практичних порад, як їй в майбутньому тікати з Відня, то я їх можу дати. Якщо вона хоче послухати військове порно, то я їй не хочу його давати. В Німеччині зазвичай модератор питає кілька питань, можливо, якщо є час, 2 питання від аудиторії, жорстко модеровані. Там вони були відкриті, типу, пул питань. Я дуже сильно готувалась до чогось їбанутого, але ні, типу, люди були дуже добрі, розумні. Там. Єдине питання, яке мене трохи вігнало в ступор, було про те, як Україна буде справлятися із фактом ПТСРу у багатьох солдатів обох статей, і як буде справлятися із хвилею типу домашнього насилля, яке буде в Україні після війни. Ну, типу, це теж, по-перше, я драматург, а не психолог, щоб про це розповідати. Я можу назвати якісь громадські ініціативи, але типу, моя думка так само має так само вагу, як думка будь-кого в аудиторії. З того приводу, по-друге, звісно, дуже сумно чути про стигматизацію всіх солдат тим, що вони є люди з ПТСР, і
спраглі до домашнього насилля, хоча це зовсім не так. Мені було важко єдине, що тому що я викладала в Канаді, коли війна почалася, я повернулася в Україну, і це було дуже двояке життя. Тобто в Україні в тебе одне соціальне середовище з колегами, друзями, подругами. А в Канаді в тебе з одної сторони тобі всі співчувають, але з іншої сторони тобі запишуть, де мій есей там за 5 хвилин, який потрібно перевірити. А ви там під бомбами, будь ласка, прокоментуйте, як вам там, чи бомба впала на ваше місто, чи не впала, і вже ви там вас поранили чи ні. Ну це, звичайно, з усім толерантністю, співчуттям і абсолютною чутливістю. Але жити оцим нормальним життям і відповідати за мейли впродовж 24 годин і коментувати з посмішкою і підключатися до цих всіх зумів в другій, в третій ночі, це було трохи виснажливо. Зараз ситуація стабілізувалася в тому плані, що немає такого навантаження медійного, як було під час війни, і не було цих всіх менше круглих столів. Але є інша ситуація. Я цього семестру викладала курс, який називався «Геноциди і масове насильство», і останнє моє заняття на цьому курсі воно було якраз присвячено війні, і як мені цікаво було поговорити з студентами, оскільки курс про геноцид, як вони сприймають те, що відбувається в Україні. Мені деякі студенти сказали, вони, очевидно, на цьому курсі вони цікавляться, вони досить багато знали про Україну, хоч не всі. Але один з студентів мені сказав, чи навіть двоє, що їхні друзі взагалі думали, що війна вже в Україні закінчилась, так? І вони взагалі дивуються, що там ще відбувається війна. Причому, що я би не узагальнювала аудиторію північноамериканську, начебто вони не знають, де Україна, і нічого не розуміють про Україну, і взагалі такі обмежені інтелектуально, абсолютно ні. Просто це свідчить про те, що відбувається якийсь такий злам, і ті, хто залишається в тому середовищі і слідкує за війною, там, наприклад, в Твіттері чи через друзів, то вони далі слідкують, а хто просто цікавився війною, так як, наприклад, ми зараз відбувається щось в Ірані, ми там цікавимося, коли про протести не будуть нам по медіа кожен день бомбити, відповідно, можливо, ми не будемо цікавитись, так, або, можливо, ми залишимося в тому маленькому середовищі і будемо слідкувати за цими протестами. От я навіть не знаю, що з цієї ситуації робити, бо з однієї сторони спочатку була супервтома, а тепер, я думаю, можливо, треба якось змінювати і далі говорити про Україну, але яким чином, я насправді просто не знаю. Я думаю, що тут феміністичного в наших цих розмовах? Що феміністичного для вас у ваших підходах? Одних з жіночих страхів, мотивації їхати з України, в мене був страх зґвалтування. І я розмовляла з іншими жінками, які уїхали, і вони цей страх, напевно, виносять на перший план. Так, я дуже тебе розумію. Я, в принципі, про це тільки й думала перші 2 дні, коли я була в Києві тоді, бо я думаю, що ми всі достатньо книжок читали про всі попередні війни. І Було дуже очікувано. у мене було відчуття, що сильно. Я просто, оскільки я співпрацюю з багатьма цими культурними інституціями в Німеччині, я бачила, як вони підтримували Україну, коли ми програвали. І це змінилося, коли Україна пішла в наступ. Я побачила, наскільки їм раптом стало важче, не знаю, робити репости на корпоративну сторінку в Інстаграм або розмовляти про це. Не всіх, звісно, але Вау, я шокована, дуже цікаво. Мені здається, що це певна є усталена форма співчуття, як, наприклад, зараз до Ірану, тому що вони, очевидно, на рівні сили, протестуючи, які є правими, влади, яка є точно неправою, тут все абсолютно зрозуміло. Україна, коли переходить в наступ і раптом починає вигравати, я пам'ятаю ці розмови з моїми друзями берлінськими, які казали, це правда, що Україна наступає? Я кажу, так. І це якось, бо всі мої друзі, всі мої колеги готували мене до того, що я тут навсігда. Ясно, що ми часом повертаємося одно до цих розмов. Що, так, звісно, Настя, ти можеш думати про те, що Україна може перемогти, але давай будемо реалістами, і будувати кар'єру треба тут. Це один такий момент. Але з іншого боку, є і хороший елемент в цих інституціях, тому що, попри все це, вони згоджуються часом на довгострокові проєкти, і для мене це відповідь на те, як продовжувати про це говорити.
Бо ну, на певному рівні я теж заєбана дуже сильно цим стилем коротких читань, коротких дискусій, таких спишок, які не мають довготривалої дії. Коли це вистава, яка буде поставлена, яка буде йти в репертуарі, то це типа КПД його вище. Інша справа, звісно, що глядач в Німеччині ходить дуже погано в театри на будь-які вистави після корони. Ну, але це вже інша проблема. Я згадала, що коли я була у Львові весною, мені один драматург каже, мої вистави ніколи би так не викликали інтересу і ажіотажу за кордоном, як зараз. І я собі подумала, по-перше, наскільки цей інтерес є, а по-друге, мені цікаво, от коли Анастасія згадала про те, що одне це короткотерміновий проект, а інше це постановки в театрах. Так, от мені цікаво, наскільки Україна, на вашу думку, зможе в театральному просторі перейти з тих таких спалахів, давайте ми 3 дні фестиваль українського щось там зробимо, до того, що український театр будуть сприймати як гравця, так? Тобто і будуть запрошувати на щось серйозніше, а не таке, як просто от показати якихось таких, здається, це Лена казала, таких цікавих тваринок, давайте, але за 3 дні вже інші тваринок привезуть, і нам уже не цікаво. От мені цікаво, чи війна щось змінює в цих підходах до такої серйозної співпраці. Це мене дуже сильно гнітить, особливо зараз, коли ми бачимо, наприклад, читання, де на один рівень ставляться тексти Наталки Ворожбит і Неди Неждани. Ну, типу, справді хороша авторка, яка пише сучасною мовою і хороші тексти, і графоман. Ну, давайте будемо чесні щодо цього. І мене вражає, коли організатори цих читань, очевидно, я не розумію, чи в чому проблема. Вони не читають текстів, не розуміють контексту, читають якісь інші букви. В цьому, як на мене, досі є проблема, при тому, що в іншому вони нібито мають цілком виважені судження щодо якості тексту. І це також лякає, тому що якщо ми назбираємо таку певну кількість подій низькоякісних творів, то через рік нам скажуть, ну, да, от ці от українці вічно плачуть в своїх текстах, які, написані ніби 20 років тому, ну, що тут це ж не підходить для сучасного мистецтва. Я поки не виробила для себе, чесно кажучи, стратегію, як з цим працювати, бо досі в мене відчуття, що ця суб'єктність українська, вона досить примарна в Європі, принаймні, і вона існує тільки в певних рамках уявлення про людей, які страждають від війни. От Лена, ти ставила в Штутгарті нещодавно виставу. Це дуже важливе питання, його потрібно сформувати. І що в мене просто теж свіже відчуття, що я спілкувалася нещодавно з білорусами, і дуже яскравий приклад, що хвиля зникла, професіоналів вона не залишила, і зараз їм дуже важко жити, як виживати саме як професіоналам, і дуже не хочеться, щоб треба вчитися на досвіді, і щоб наше ім'я запам'ятовувалося як ім'я професіоналів, в тому числі ми саме цим представляємо Україну, ми саме цим боремося з условними серебряниковими, щоб не було плачу по Європі, особливо по західних країнах, по Франції і Німеччині, де це особливо болісне, щоб не було плачу за великими русскими митцями, без яких ми не можемо жити, ми повинні їм предоставити щось взамін. На жаль, інституції, які нас можуть якось спирати в цьому, я не знайшла особливо для себе таких інституцій українських, щоб я відчувала, що за тобою йде підтримка інституції, і, можливо, це може бути якесь виживання, бо виживання як професіонала – це, це питання життя для мене, бо я не знаю щодо повернення в Україні, я не бачу себе там наступні скільки-то умовних років, бо просто через банальне питання, що нема праці. Коли мені там пропонують давайте якусь чітку, хуїтку, я кажу, ні, ребята, давайте робити виставу, ми серйозні люди, ми прийшли тут, не переїдати гранти.
І ну, перший потік вистав це, звичайно, були якісь актуальні вистави. Дуже багато театрів в Польщі тут, в частності, ну не знаю, як в Німеччині, ну чіткі точно були, але виділяли гроші саме під українські проєкти, в тому, ну, ураховуючи те, що у них репертуари, програма ну, сформується на 2-3 роки вперед, це ну, залежачи від театру. І першу виставу, яку ми зробили, ми почали її зробити в квітні, і це, звичайно, була вистава про війну в Україні, і потрібно було її зробити з жінками, які були на резиденції. Це не всі, це були всі місткині, не всі вони були акторками, і треба було не тільки якось залучити їх досвід, це від співу до візуальних якихось артів, і треба було зробити виставу. І напевно, це моя ну зовсім випадково, але моя, напевно, сама найфеміністичніша діяльність у житті, що ми розуміли, що можуть потрапити жінки з якимось травматичним досвідом на цю виставу. Оце Західна Польща, ну там не дуже багато біженців насправді, і якось потрібно було укласти досвід, і там вистава побудована на інструкціях. Я принципово не хотіла, щоб там були якісь ну занадто тригерні історії. І одна з інструкцій це була, що робити при зґвалтуванні, і мені здається, от 16-го ми мали показ, я бачила, як реагує публіка, мені здається, нам вдалося з цим питанням, ну, якимось чином його художньо, ну, театрально оформити. Друга вистава, яку я робила вже в еміграції, це вистава Мальво Горького в Штутгарті, і це теж повинна була на початку бути читання. Ну, німці нам давали таку фору, ви там віддохніть, потусуйтесь, і типа, ну що буде, вам все одно все пробачать, бо ви українці, ви нещасні сирітки. Але ну, я дуже ретельно підбирала команду, і ну, команда дуже якби попрацювала, на мою думку, що за там біля 3-4 тижнів ми ну, показали повноцінну виставу. Я сподіваюся, вона буде мати, ну, вона не є репертуарною, бо дуже важко збирати команду, але я маю надію, що вона буде жити якесь театральне життя. І зараз я працюю над тим, щоб не йти по цій українській квоті, а мати якусь ну, свою самостійну долю. І ну, радію, що в мене 8 квітня і 28 квітня буде 2 прем'єри в Польщі. Це вже ну, суто такі копродукції з польськими акторами і акторками. Ну і також планую в інших країнах теж якісь мати проекти. Ну, на жаль, як я вже казала, якоїсь інституціональної підтримки від України я не мам. І отак. До нас, до речі, у Лондоні після читання Оксана Потапова прийшла, відома феміністична дослідниця, яка зараз у Лондоні перебуває і навчається, як я розумію, робить дослідження, і вона також спитала серед іншого, як ми, типу, чи буде якесь фінансування від держави для культури після завершення війни. Теж якби питання, на яке дуже важко відповісти. Все, що я могла і сказати, це те, що ми викручувались, в принципі, завжди в культурі без державного фінансування. Тут головне, щоб не заважало. Це не заважало, але якщо його не було особливо долі... Якщо держава не заважає, то вже добре. Але я бачу в цьому велику проблему. Тобто, я дуже стомлена людина. І після більше 10 плюс років з цими всіма театральними штуками в Україні, коли ми починали там з якихось студентських, аматорських речей і з друзями там іншими казали, що ми там прикуємося до ніжки стола в якомусь там казначействі державному. Я просто виснажилася, не те, що я втомилася там робити театральні фестивалі або театральні проекти. Ну, ми всі втомлені, так, це з віком наступає, я не знаю, хоч мені зараз кажуть, що вік – це соціальна концепція, я дуже відчуваю її на фізичному рівні. Я веду до того, що, наприклад, коли ти робиш якийсь театральний проект, я, наприклад, не могла на якомусь етапі, коли ми робили Drama.ua, запропонувати щось акторам, режисерам, крім читання, так? Тому що в нас просто не було бюджету, щоб зробити повномасштабну постановку. Ми могли притягнути, наприклад, колись мене ще цікавила там Щепка Демірський і так далі, їх на фестиваль до України, тому що частково нам поляки могли по гранту їх привезти. Але, наприклад, зробити продукцію, крім зерносховища, коли я працювала, я зараз це зовсім новий етап в театрі, там багато чого зроблено, тобто
але в ті старі часи в тебе просто не вистачало ресурсу. Тобто ти абсолютно на якомусь етапі ти стопоришся, бо ти маєш плани, і ти їх постійно реалізовуєш на 5%, так? І ще й за це не заробляєш, і ще маєш 3 роботи, щоб заробити на ці свої плани на 5%. Я не знаю, що крім такого жорсткого лобіювання і об'єднання навіть тих людей, які між собою не дуже естетично підходять, і просто видирання від держави своєї чи чужої якихось коштів, я просто не бачу, як це можна змінити. Або так, або я зараз працюю просто за кордоном, викладаю курси і за це заробляю гроші, і можу подивитися будь-яку виставу, яка мене цікавить, так, але я вже нічого не роблю в театрі, крім того, що пишу статті. Для мене це, наприклад, це відсутність фінансування від держави. Так, ми вміємо виживати, так, ми можемо зробити проекти, але я не знаю, куди це все прямує, так? Тобто, коли я не могла просто платити зарплату людям і гонорари, там, акторам і акторкам, і драматургам, і драматургиням. Це дуже сильно зайобує, коли ти подаєшся, наприклад, з проектами в УКФ, які вимагають прописаного бюджету, всього плану дій. Це дуже велика робота. Потім ти отримуєш 3 коментарі експертів, які всі йдуть в різний напрямок, чому тобі надають ці гроші, так рік за роком. Ну, і в якийсь момент я просто зрозуміла, що я не хочу робити нічого, не брати якісь гроші в Україні, тому що ну, це неможливо. Це дуже багато дурної роботи, яка ніколи ніхуя не виливається в якесь продуктивне русло. Тому я виконавець дій в проєктах, які є фінансованими десь з заходу, або я роблю це безкоштовно. Безкоштовно теж не дуже весело це робити, але принаймні ти повністю реалізовуєш це, як ти хочеш. Тому так, я думаю, що ми сходимося тут в думках. Просто ну, я, наприклад, не готова лобіювати в державі нічого. І Але це питання ж не лише фінансове, це питання якоїсь інформаційної підтримки. Це дуже викликає ще питання у приймаючої країни. Наприклад, у мене, коли була прем'єра вистави в Штутгарті, паралельно там з моїм нагородженням, німці питали, чи хтось приїде з України, ну хтось приїде з посольства. Ну, в мене навіть мама не приїхала. І, ну, і ти відчуваєш навіть не те, що відсутність підтримки, ти відчуваєш, що в тебе ну, якусь заборону, якусь табу на тебе, і це страшно, правда. Ти все страшніше і страшніше повертатися в Україну, це просто, можливо, це в мене такий період зараз, він пройде, але це страшно. Знову ж таки, моя перспектива дуже прагматична, тому що я бачу театр більше з організаторської точки зору і з точки зору людини, яка писала про театр як історичний факт, так, як це все відбувалося, там тра-та-та, під час Першої світової війни у Львові, чому які театри поставили, і там чому під час Другої світової війни за нацистів ми Гамлета поставили, ну, умовно. Але я бачу це як боротьбу за владу і за ресурси, бо коли ми організовували театральні фестивалі, я не бачила це як доступ до влади і до ресурсів. Так, мене цікавили якісь естетичні напрямки, якісь п'єси, які хотілося побачити на сцені, якісь вистави, щоб зробити. А потім ти приходиш в реальний світ і бачиш реальних директорів театрів і не тільки. І ти розумієш, що вони сприймають театр просто як ресурс, тобто фінансовий ресурс і владний ресурс. І я просто згадую цю боротьбу за театр Лесі, і це просто, ну, тобто це не було вже дивно на тому етапі для нас, але це просто боротьба за один маленький театр, яка просто тривала роками, і ти розумієш, що просто ці люди, які стільки грошей взяли від того театру, стільки своїх людей там працевлаштували, вони не підуть так просто. Мені дуже шкода людей адекватних, які залишилися, які намагаються там тримати це все. І я розумію, що вони ще в більшої меншості, ніж були. І ну, це просто для мене просто я вже я б забіла це вікно вже. Заради цих людей мені хочеться щось якось робити, там нехай на волонтерських засадах. Я ще якщо хрест поставила для себе на українському театрі, то поки карандашиком. Мені раніше було важко пояснити, що означає працювати в незалежному театрі в Україні, бо ну, їхнє розуміння було таке, що понятно, що у вас мало грошей, але зарплата-то у тебе є. Яка зарплата? Ти працюєш просто як волонтер, все, ніяких зарплат. Але ще складніше пояснювати зараз, бо, наприклад, мій батько актор, і він працює в Запорізькому театрі, і він отримує зарплатню, ну, наскільки він мені каже, таку саму, як була до війни, бо якийсь театр зміг організувати виплати зарплат. Я знаю про ситуації інших акторів в інших театрах, які живуть там кожен місяць на 1500 гривень, і
і не протестують проти цього, при цьому захищаючи керівництво свого театру. Ну, і це теж така токсична модель, породжена всім цим радянським уявленням про мастера, про директора. І зараз, коли ці конфлікти починають підніматися потроху, мене жахає ця ситуація, типу, ну, я не знаю, як своїм колегам в Європі пояснити, як можна жити на скільки 50 євро в місяць. Ну так, може якось поговорити про якісь найкращі перспективи, які Що ми ми для можемо себе бачимо. зробити? Бо мене дуже фруструє, якщо нічого не можу зробити. Якщо можу помити підлогу і буду від цього добре почуватися, я помию підлогу. Ну, а я, наприклад, зовсім не фрустрована. Те, що я втомлена від того всього, і я розумію, що просто мого життя не вистачить, і я вже маю говорити, як наші там батьки і бабці, що, можливо, дітям нашим буде краще, або чужим дітям, не знаю, чиїмсь От. дітям в Україні. Але в мене абсолютно великий оптимізм, бо тому що, коли ми організовували перший конкурс п'єс, не пригадую вже в якому році Drama.ua, і я читала всі ці тексти. І потім і другий конкурс п'єс, і третій конкурс п'єс, і коли я читаю тепер п'єси час від часу українські сучасні, коли ходжу на читки, то просто це абсолютно позитивна і прекрасна динаміка, та, що відбувається в театрі, і ті постановки, які відбуваються. Тобто, і це неможливо не помітити, бо з часом за втомою дуже складно це помітити, бо ти вже просто не маєш навіть ресурсу сприйняти щось позитивне, так? Але я бачу дуже багато речей, і багато мені чого подобається. Але при цьому радикальному оптимізмі, який я вважаю, що ми мусимо практикувати, бо я вже постійно кажу на всіх якихось речах, де я взагалі виступаю публічно, тому що у нас немає виходу. Тобто радикальний оптимізм – це наша політична позиція. Я боюся, що війна доведе до того, що я не можу закінчити на оптимістичній ноті, бо не знаю, я хочу, щоб мене хтось з Українського інституту подивився, або з Українського культурного фонду, який вже, здається, розвалився, або, не знаю, там Зеленський. Те, що люди виїжджають, так? Тобто, і ніхто вже не має ресурсу повертатися і просити ці знову 3000 гривень від держави. Тому я впевнена, що всі, хто виїхав, будуть далі працювати для України і на Україну, просто тому що ми працюємо в мовному контексті. Театр – це дуже мовна штука. Тобто тут навіть якщо хочеш витравити себе Україну, вже і не зможеш. Але те, що все найкраще будуть люди дивитися в Штутгарті, в Лондоні, в Нью-Йорку і в Торонто, але, можливо, не в Києві і у Львові, оце мене трохи бентежить. Але український театр в будь-якому випадку буде дуже добрий, і є дуже добрий, і буде ще кращий. Коли я часом виринаю, типу, з всього поганого, що відбувається навколо, я думаю про те, що насправді зараз, попри все, в української культури, в принципі, є дуже великий шанс такої інтеграції в європейське суспільство. Ясно, що вона не така сильна, як російської культури, яка переплачена дуже великими грошима і пролобійована. Але менш з тим, також дуже класна школа у багатьох, ну, навіть конкретно драматургів, бо багато авторів, які просто не ставились в українському театрі через обставини, не через те, що вони були погані. Драматурги зараз отримали там резиденції, постановки і також велику таку важливу штуку, як можливість працювати з режисерами і акторами, яка, мені здається, дуже сильно дозволяє драматургу вирости швидко. Тому да, я оптимістична. Ну і да, власне, те, що ви, Оксано, кажете про мовний контекст, дуже правда. Тому що в будь-якому разі їхні п'єси, принаймні, будуть в Україні також. Така, я замахнулась дуже сильно. У мене резиденція місячна, тут я живу в самому центрі Варшави. Я завершила переклад тексту і буду завершувати. Мені залишилася одна сцена. Я пишу виставу мюзикл про російських солдатів і їх матерів. Це така дуже була дискусійна тема. Ми мали спор в Польщі. Я представляла цей проєкт, цієї вистави на фестивалі Open Nonfiction. В Німеччині мала багато спорів на цю тему, але мені залишилася одна сцена, і я просто після вистави Серебрянікова я впевнила, що я не просто маю право це робити, я зобов'язана це робити, бо якщо вони оповідали на стільки років, то чому ми не можемо про них оповідати? Хай Європа, хай світ бачить їх нашими очима. Ось, і я маю надію, що я її завершу до кінця резиденції, тобто до 2 січня, і буде в мене ще один написаний текст, і буду мати можливість її реалізувати на сцені як виставу. І з 29 грудня в мене буде нова робота.
в одному з театрів Варшави. Ти ще поки не хочеш анонсувати, в якому конкретно театрі? Повшехний. Повшехний, супер, все хорошо. Значить, Оксана, що ви зараз, над чим ви зараз працюєте? Може, розкажете? Я зараз працюю над новими курсами по історії України, але для мене війна мала важливий поштовх, якийсь динаміку, бо я десь 2 чи 3 роки не могла ходити в театр. А навіть після того, як я не робила жодних театральних проєктів, я ходила в театр як на роботу. Тобто, от де в якому місті я перебуваю, в такому місті я точно піду в театр і подивлюся. Тобто, мені просто не хотілося років 2 чи 3 ходити в театр. І коли почалася війна, я знову почала ходити в львівські театри. І не тільки в львівські, а загалом говорити з людьми. А тепер, і потім, коли повернулася до Канади, до Америки, я теж багато речей тут встигла подивитися. І мені хочеться далі займатися театром. Я далі бачу це як якусь цікаву річ, можливо, не так, як я займалася до того часу, бо це вже неможливо, це вже якась історія і минуле. Але я тішуся, що війна якось каталізувала, коли ти в війні ти шукаєш щось домашнє, так, до чогось ти звик, якісь важливі для тебе речі. І для мене це виявилося знову театр. І тому я думаю, що в якийсь спосіб я буду цим займатися. Ми зараз говоримо з деякими своїми друзями, щоб робити якісь речі. І оскільки я, як історикиня, займаюся війною і насильством, то дуже багато співзвучних тем у мене є з друзями-театралами. У мене зараз найбільш важливий мій проєкт це написання тексту і постановка його в Мангаймі. Це дуже хороший театр. Мангайм це таке невеличке місто поруч із Гайдельбергом. Але на відміну від Гайдельберга його сильно побомбили під час Другої світової, тому воно наполовину історичне, наполовину таке заповнене Баухаусом для бідних архітектурою. Але там справді хороший театр. Причому я вперше бачу місто, де всі жителі мають дуже велику повагу до театру. Типу, якщо ти скажеш в ресторані, що ти працюєш в театр, то це вже типу, там якісь компліменти. Типу, це правда не позначається на кількості відвідувачів театру чомусь, але повага є. Я там зараз пишу теж текст про війну. Це такий дивно писати текст, коли ти сам його і режисуєш точно. Типу, німецький же театральний процес, він такий дуже чіткий і дуже розтягнений в часі. Зараз ми мали першу так звану баупробе, засвоєння сцени, коли ми прийшли 30 техніків з грустними ліцями, послухали, як ми хочемо, щоб виглядали декорації, обличчя їх посвітлішали, коли вони зрозуміли, що я не хочу, щоб на сцені будувалися складні конструкції, що я хочу тільки 2 стільця, холодильник і ковер, і екран. Попитали, з якого матеріалу мають бути крісла, і на цьому ми розійшлись. Але, типу, я то як режисер дуже текстоцентрична, тому для мене це якраз нормально. Мені не подобається німецький театр з його зараз такими кислотними кольорами, такою дуже кричущою естетикою. Посмотрим, як це буде, але для мене це такий цікавий режисерський челендж. Да, так що, може, наступного сезону буде багато українських вистав, можна буде їздити і дивитися. У нас немає іншого виходу, ми повинні бути. Ну, так. Да.